Доброго здоров'ячка! Ну що ж, вітаю вас на наступному нашому відеовлозі, де ми розберемо запитання. Сьогодні запитання від Даніеля. Воно перекладене, все гаразд, воно на нашій рідненькій українській мові. Насправді, це запитання відкриє дуже велику кількість відповідей. Будьте готові, краще записуйте, активовуйтесь. Без цього нікуди. Без цього нікуди. Це база реального трансформаційного шляху. Домовились? Не буду відтягувати цей запис. Розпочинаємо. Готові? Погнали! Давайте так. Читаю запитання, слухайте уважно. Шукайте відголоски, добре? Треба зрозуміти, в чому саме це може бути доцільним, дотичним до вас. Дуже важливо. Слухаємо. Доброго дня. У мене є таке запитання. Чи впливає споживання добавок на приріст сили та енергії? Я помітив дуже важку паралель. Коли моє харчування зростає білком та добавками з амінокислотами, я стаю дуже енергійним, але вже через 3-5 днів проблеми з травленням. А сила, яка була на старті, вже просідає. Навпаки, виснажений, з малою енергією зранку. Стримуюсь, як можу, але все марно. Перший повід і об'їдають з друзями різними продуктами. Ми розуміємо, забороненими. Думав, що це вплив стресу, який періодично виникає. Але, як виявилось, це не є показником. Просто пориви йдуть внутрішні до об'їдання. Буду вдячний за відеовідповідь. Та щиро дякую за твою працю. Лише з тобою розпочав дивитися на харчування під іншим кутом. Але розумію, що глибина дуже велика, а я на поверхні. Спасибі велике. Дякую тобі, Даніель. Скажу так. Даніель дуже давно вже є моїм підписником, він слідкує за мною. Як би я не хотів йому це відео записати на іспанській мові, я розумію, що коли відкрию YouTube на іспанській, буду це робити. Зараз я відповідаю на українській мові. Йому я відповім окремим повідомленням. Просто запитання реально показує всю картину багатьох неадекватних кроків в нашому житті. Багатьох тих речей, які ми робимо на підсвідомому рівні. Коли нам продають дешевизну дорого. Непотріб дорого. Концентрати дорого. Я не знаю, звідки пішла паралель, але нам говорять, ми тобі продамо концентрат білка, ми тобі продамо концентровані амінокислоти, ми тобі продамо те, що принесе тобі максимальний результат. Але ніхто не говорить, що концентрат – це може бути також і перешкода для тіла, це може бути виснаження для тіла. Ніхто про це тобі ні слова не скаже. Ніхто не запитає тебе, в якому стані твоя печінка, в якому стані твої інші органи, в якому стані взагалі твоє тіло в енергетичному потенціалі. Наскільки воно здатне буде допомогти тобі боротися з тими надбавками. Вони тобі продають і кажуть, чим більше, тим краще. Згадай дуже розумні слова, згадай зараз і запам'ятай їх назавжди. Все є яд і все є лікарство. Ні, я цього не придумав. Це вже фраза дуже-дуже проїжджена, але багато людей її, на жаль, не так розуміють. Всі її відносять до медицини чомусь. У харчових добавках, БАДах, які ми споживаємо щоденно, бо нам їх продали, сказали, що це корисно, що це важливо, і ми в це віримо. Давайте я вам наведу одну історію. Приходить до мене хлопчик, сідає за стіл на консультацію і каже, Ростиславе, я от не знаю, в чому проблема. Набираю м'язову масу, тренуюся в залі, ну як всі нормальні пацани, ну що я? Я нормальний пацан, тренуюся. Іспанець, хлопака, іспанець. Купив собі протеїнів, купив амінокислот, купив собі креатин, купив собі все в тій фазі максимально концентрованій. Амінокислоти ще підбирав по якихось ланцюжках, ну, наприклад, лізин, валін, ізолейцин, це коли 3 БЦАшка продають, та? Там ще долучають дублювання або тріпле, як кажуть, та? Потрійні інші амінокислоти, щоб ще збільшити навантаження. Ось, і в даному випадку його прогресія була, знаєте у чому? У зміні аналізів. Він хлопець не дурний, він здавав аналізи регулярно. перевіряв повністю стан своєї крові. Збільшення білку, ферментів перетравлення білків, збільшення також цукру, навантаження на нирки, постійна апатія, мало енергії, а м'язева маса, а тут приросту не було. Тут були проблеми. Тут були проблеми відчуття росту. Можливо, якась водянистість була, можливо, набиралися якісь саркоплазматичні глікогенові об'єми. Ну, скажімо так, тестостеронові, хлопець молодий, тренується важко, але прогресії не було. Після чого ми з ним домовились, що будемо допомагати органам, просушимо тіло, збережемо м'язовий корсет, при можливості наростимо його. І ми почали діяти по тій стратегії. Ми скинули вісцеральний жир, талія приблизно 79-75, цей діапазон, після чого бачили чіткий прес, бачили його просушеним. Це говорить, що вісцеральний жир сильно-сильно зменшився, після чого ми взяли і почали з ним поступово виходити на фазу набору. Зауважте, до того і в процесі набору ми вимкнули всі будь-які добавки. Хлопець молодий, але він старше 18 років. І ми маємо розуміти, що в нашому тілі щоденно вмирають мільярди клітин. А ці клітини з чого складаються, як ви думаєте? Куди вони потрапляють? Правильно, в кишку. Правильно, вони розпадаються на амінокислоти. Все правильно. В даному випадку забезпечення приблизно 50-70 грамів, залежно від вашого зросту, гормонального фону, потрапляють білків назад в наш організм. Я не говорю зараз про акценти певних амінокислот. Я говорю загальну картину. І ми маємо це розуміти. Після чого ми почали з ним йти на прогресію, а естетика його тіла почала зростати. Він був здивований. Так, він був здивований, і це факт. Тому що те, що йому раніше продавали, дешеве за дорого, якби більше, краще, працювало проти нього. Про яку роботу йшла мова? В молодому віці хлопець хотів лише спати. Яка енергія, яка активність, яка інвестиція в сім'ю, яка інвестиція в родину? Про що ми говоримо? Людина виснажувала свою печінку, бо хто бере на себе навантаження білкове? Печінка бере. Уявіть собі, що ваша печінка – орган 1,5 кілограми, який виконує дуже велику кількість функцій, більше 500 хімічних операцій, скажімо так, він може виконати розщеплення, зачеплення, так? Токсини переводить в нетоксичну форму, виводить, розщепляє, на цьому фоні виділяються інші токсини, вона теж їх розбирає. Це ж круто, правда? І коли ми маємо виснажену печінку, ну, наприклад, ми вели спосіб життя такий собі, типу, я все їм потрошки, я ж так не перебираю кожного дня, лише там деколи підраховую нутрієнти, відчуття власні, не сильно з ними слідкую, я молодий, можна їсти все, що хочу. Такі відмазки в нашому організмі вони звучать, допоки не приходить сигнал від лікаря. В моєму ж випадку це був тригер. Коли мені доктор каже, типу, ну да, цукор там підвищений, креатинін завищений, ну нічого, почекай. Я такий кажу, чого чекати? Ну почекай, потім тобі вже, коли буде преддіабет, потім буде діабет другого типу, ми тобі дамо метформін. Я кажу, ага, у вас така стратегія, значить, так? Ну так, це нормально, так всі роблять. Я кажу, от як. Я був молодий парубок. Я не розумів ситуації, що відбувається. Я не знав функції організму, в якому діапазоні, наприклад, білок міг спровокувати це. Коли вже лікар, в принципі, очікує, так? От саме найстрашніше, коли ти чогось очікуєш, правда? І не те, щоб я очікував. Мій лікар персональний очікував цього. І мене це вивело трішки в діапазон недовіри. Я почав вивчати більш деталей про дієтологію, нутрисіологію. І з того моменту в мене пройшла велика трансформація, вивчення, євроліцензія. Тому що я зрозумів, що якщо таким чином буде йти світ далі, уявіть собі, що буде відбуватися з нами в подальшому. Кожен з нас не захищений в моменті ні лікарем, ні своєю свідомістю, тому що ми не знаємо, що робити. Ми не є експертами в певній ніші. І тут дуже чітко підмітив Даніель. Глибина, глибоко все. Ми бачимо лише вершинку айсбергу. А хто буде дивитись вниз? А, хтось за нас подумає. Дієти всі для одних. Та, в Ютубі там мільйон подивилось і всі знають, що кето-дієта для них. А індивідуальні відхилення організму. В кожного з нас, от в тебе як відбиток пальця, так само і ти зараз дивишся це відео, ти індивідуальність, ти особистість з тих 8 мільярдів людей. В тебе свій стиль життя, свій етап, який ти проживав. І що тут можна сказати? Тут можна сказати так: Даніель, я б на вашому місці вимкнув добавки і зробив це прямо зараз. Долучив собі підрахунок нутрієнтів, забезпечення вашого харчування. Спочатку хоча б на індекси опирайтеся, глікемічний, інсуліновий. Не потрібно брати собі калорійні чи якісь ці дозування, які будуть в обмані. Зробіть так, як потребує ваше тіло. В подальшому подивіться гормональні цикли, коли, наприклад, циркадний ритм адаптовується під певні гормони. Вивчіть, це дуже цікаво. Це хоча б буде базовою інформацією, яку ви можете знати. І тоді ви вже будете розбиратися, в яких діапазонах яку їжу можна споживати, в яких діапазонах їжа втрачає свою здатність бути корисною для вас, і як діяти. Ось тоді, таким самим чином, я би Даніелю рекомендував діяти. Я це саме зробив йому, правда, на іспанській мові. А от зараз кожен, хто себе відчув на місці Даніеля, будь ласка, зробіть це. Почніть так діяти. Це неперевершена допомога вашому тілу. Якщо ви побачили це відео сьогодні, можливо, це знак розпочати діяти по-інакшому. Довіряти, спрощувати нас навчили лікарі. Це дуже добре, що є пігулки, дуже добре, що вони нам допомагають, вони виконують дуже багато функцій. Але наша з вами функція – хоча б спробувати підтримати себе раціональним харчуванням.